збив людину та навіть не помітив. Ранкова аварія на Одеській. Вантажівка переїхала пенсіонера, але водія зупинили тільки за перехрестям. МАЗ рухався по проспекту Героїв Сталінграда. Буквально за 10 метрів від пішохідного перехода під колеса потрапив чоловік. Як, ніхто не знає, ДАІ шукає свідків. Чоловік опинився на асфальті, а вантажівка продовжила рух. Зі слів водія автомобіля МАЗ, наїзд на пішохода він не помітив і зупинився за перехрестям, тому що його наздогнав автомобіль, водій якого повідомив, що до перехрестя він скоїв наїзд на пішохода. Травми були несумісні з життям. Чоловікові розчавило голову. Смерть настала миттєво. Встановлено особу загиблого. Йому було 81 рік. Як саме пенсіонер перетинав вулицю та чи дійсно водій вантажівки міг його не помітити, а також із якою швидкістю рухався МАЗ, все це встановлюють слідчі разом з експертами. Галина Шподарева, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. Іномарки з 13 квітня значно подорожчають. Україна запроваджує спецмито на імпортні автомобілі. Відповідне рішення міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі було оприлюднено напередодні в урядовому кур'єрі. Згідно до нього, авто з об'ємом двигуна від 1 до 1,5 літрів обкладатимуть митом більше 6%. Від 1,5 до 2,2 літрів – майже 13%. І це в той час приймається юрист Денис Журавель, коли Україна взяла зобов'язання перед ВТО не встановлювати мито вище за 10%. Представители ВТО называют этот шаг Украины беспрецедентным. То есть это попытка на самом деле объехать на кривой козе те требования ВТО, которые Украина обязана соблюдать. То есть это именно юридический нонсенс. Вот. И я думаю, что реакция адекватная будет как Европы, так и импортеров, которые, собственно, поставляют сюда автомобили. Импортеры угрожают эмбарго. Угрожают вообще прекратить всяческие поставки импортных автомобилей, и бюджет от этих недопоставок потеряет намного больше, чем планируют получить на увеличение пошлин. В «Укравтопромі» ж заявляють, ці дії захистять вітчизняного виробника. І запроваджені вони за результатами спеціального розслідування, що було ініційоване ще у 2011 році ЗАЗом, Єврокаром і автоскладальним заводом номер 2 автомобільної компанії «Богдан Моторс». Український споживач, кажуть в «Укравтопромі», опинився у залежності від іноземних постачальників. Мовляв, від виробника до покупця автомобіль проходить кількох посередників, через що ціна стає невиправдано високою. Уже прошло 4 года, как ввозная пошлина на автомобили уменьшилась в 2,5 раза, а цены на импортные авто все 4 года только росли. Этот рост в среднем составляет 12%, в то время как украинские автопроизводители снизили цены почти на 15%, без улучшения условий налогообложения. Учасники автомобільного ринку в паніці. Кажуть, вже спостерігається значний спад купівельної здібності на зрівняння з 2012 роком. Говорити про 2007-й взагалі годі. Клієнтів в салонах поменшало в 5. Запровадження мита позбавить дилерів левової частки покупців. Адже автівки, які потрапили під спецмито, найпопулярніші. Це 90% всіх машин, які взагалі купують в Україні. Натомість автомобілі, які так полюбляють багатії, спорткари, авто бізнес-класу, багатолітражки, які споживають велику кількість пального, та з дизельними двигунами цим митом не обкладатимуться. Недорогі ж автівки подорожчають, причому на значно більшу суму, аніж ту, що передбачена митом. Наприклад, взяти Кашкай, там середня стоїмость автомобіля 200 тисяч гривень, автомобіль прибавить ціні зразу ж всі введення спецпошлини около 13%, відповідно НДС оплачується після уплати спецпошлини, і якщо зберігати маржу дилерську таку ж, як була, то дорожання буде в районі 15-16%. Парадокс ще й в тому, що, наприклад, Honda Accord з об'ємом двигуна 2 літри, яка наразі коштує 240 тисяч гривень, після запровадження мита подорожче до 271 тисячі гривень і зрівняється з ціною з Honda Accord з об'ємом двигуна 2,4 літри, яка не підпадає під дію мита. Але ж сподіватися на те, що всі інші автівки не здорожчають за ланцюговою реакцією, навряд чи потрібно, кажуть експерти. Адже за негласними правилами ведення бізнесу в Україні, скоріш за все, підскочать у вартості геть всі машини, включаючи вітчизняні. Дмитро прийшов до салону, приглядається до новенької машини. Каже, планував покупку на літо. Тепер же намагатиметься купити до запровадження мита. Вітчизняну машину все рівно не братиме. Безпеки вже ніякої. Ну, попробуй в аварію, не дай Бог, хто попаде, все ж, це ж літальний ісход. Ні подушок, нічого, ні безпечності, ні кузов, ні приспособлений в цих «Ладах» і «Таврі», як вони хочуть. І зборка та ж ДЕО, вона ж не годиться нікуди.
Автоексперти ж сподіваються, що влада відмовиться від скандального рішення. І цьому вже з'явилися деякі підтвердження. Віктор Янукович-молодший попросив Азарова скасувати запровадження мита як такого, що протиречить державним інтересам. Та й у Євросоюзі вже обурилися та написали офіційне звернення з вимогою відмовитись від скандального рішення. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. Автомобільного крадія, який спустошував машини, припарковані біля під'їздів, затримали правоохоронці. За останні місяці 26-річний чоловік встиг обчистити близько 30 автомобілів. Путем підбору ключа взламувались двері автомобіля, які не були на сигналізації. Витаскувались із автомобіля магнітоли, колонки, навігатори, потім в результат яких впоследствии дані предмети перепродавались, здавались неустановленим лицам. Вийти на крадія міліціонерам вдалося після відпрацювання авторинків. Там оперативники з'ясували, молодий чоловік регулярно приносить на реалізацію подібні товари. Після затримання він зізнався в злочинах, які скоював в Харкові, Драгачівському районі. Тепер чоловікові загрожує позбавлення волі до 5 років. Слідчі органи вже відкрили кримінальне провадження за статтею крадіжка. Слідчі дії тривають. Світлана Сірик, агентство телевізійні новості. Свято Масляної у слідчому ізоляторі розпочинається зі служби. Перед цим, як завжди, кілька в'язнів висловлюють бажання сповідатися. Священник каже, охочих поспілкуватися із ним тут завжди вистачає. Черга шикується. Люди тут знаходяться в неізвісності. Вони не знають, що буде завтра, який приговор, що відбувається за цими стінами. І тому їм дуже важливо мати підтримку. Очень важно, чтобы они поняли, что они здесь находятся не просто за что-то, но и для чего-то. Після цього – частування. Шеф-кухар СІЗО каже, млинці – це зовсім не головна ознака масляної. Сьогодні ми кормимо варениками. Значит, у нас ту масленицу была у нас блины, а эту идет, это идет как молочная седмица. И мы кормим сейчас варениками, вареники с сыром. Делали так, как положено это самое, делают вареники, как и дома делают. Жони і матір. Так і ми робили тут. Якість роботи кухні і не тільки перевіряє спеціальна київська комісія, яка приїхала сьогодні. Так співпало. Мета – інспекція умов утримання неповнолітніх та жінок з маленькими дітьми. Перевіряємо ми як умови утримання неповнолітніх в місцях попереднього ув'язнення, якість харчування, комунально-побутове забезпечення, так і організацію соціально-виховної роботи з підлітками. Скільки буде працювати комісія, перевіряючи, не зізнаються. Жодних попередніх зауважень також не озвучують. Галина Шподерева, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. Західну Україну накрило сніговою бурею. У Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській областях сильні заметілі, на дорогах снігові замети. У Львові водії змушені кидати машини просто посеред дороги і діставатися пішки. Напередодні 14 березня у Львові випала місячна норма опадів. За прогнозами метеорологів, 15 березня нагода тільки посилиться. Очікуються сильні опади у вигляді мокрого снігу та снігу. Північно-східний вітер 17-22 метри за секунду, місцями 25 метрів за секунду, хуртовини. На дорогах ожеледиться і снігові замети. Поступове припинення опадів почнеться не раніше, ніж в суботу. Снігові бурі очікуються також у Закарпатській і Тернопільській областях. У зв'язку з цим Держслужба з надзвичайних ситуацій направила в західні області додаткову снігопробиральну техніку. Всього негода знеструмила більш 60 населених пунктів у 6 областях України. До 15 градусів морозу обіцяють синоптики на вихідні. За прогнозами Укргідрометцентру, Україна очікує зниження температури повітря, а також опади. Середня температура повітря складе близько 7-5 градусів морозу вночі та -1, +1 в день. На заході країни завтра вночі -13-11 градусів, в день -7-5, пройде сніг. В неділю без опадів, температура повітря вночі близько 15-13 градусів морозу, в день -5-3.
У південних регіонах 16 березня вночі 24 градуси тепла та 6-8 в день, дощ з мокрим снігом. У неділю вночі мінус 7-5 в день, плюс 2-4, суха погода. У Криму завтра вночі 5-7 тепла в день, близько 7-9 градусів з позначкою плюс, пройде дощ. У неділю буде мінус 5-3 в день, плюс 2-4 без опадів. У центральних регіонах найближчої ночі 24 градуси морозу, в день мінус 1, плюс 1, пройде сніг. У неділю суха погода, вночі 10-8 градусів мороза, денна температура мінус 1, плюс 1. На сході в суботу від 6 до 8 тепла вночі, в день від 8 до 10 градусів тепла, невеликий дощ. У неділю вночі від 6 до 4 морозу, денна температура 1-3 градуси тепла без опадів.